Рибка готує для львів'ян авторський вечір. Фронтмен легендарного гурту «Воплі» від Оплясова прагне дещо відійти від стандартної форми проведення концерту. Штуки-луки, пані-муки, модні стрілися на каву. Коліжанки у сарафанку, клуба із рання вірталі. Старі-варі, посідалі в барі, оуску тобі та кличі. Вітри дружні, усі ці руші, край мене, де вона тизуй. Та броміна, дивина, зірка вронішня вогнева. П'ятого листопада у Довженко-центрі на вас чекатиме діалог, перформанс, несподівані імпровізації та улюблені пісні під акомпанемент баяну та гітари. Цей вечір обов'язково запам'ятається, тож не пропустіть. Початок 19:00.